Заміна ЖЕКів управляючими компаніями передбачена законом про обслуговування житлових будинків, який було прийнято 2 роки тому. Згідно із документом, мешканці багатоповерхівки повинні або створити ОСББ, або на зборах самостійно обрати управляючу компанію. Там, де не зможуть знайти консенсус, міська влада сама назначить управляючу компанію. Управляюча компанія буде надавати послуги суто з обслуговування будинку, тобто прибирання, надання електроенергії, обслуговування ліфтів, забезпечення ліфтів електроенергією, поточні ремонти внутрішньобудинкових систем водопроводу і каналізації, поточні ремонти покрівель, інших конструктивних елементів будинку. Управляючі компанії, як приватні, так і комунальні, змагатимуться за право обслуговувати хмельницькі багатоповерхівки. Для цього організують конкурс. Його результати стануть відомі вже у жовтні. Перевагу нададуть тим, хто запропонує якомога економно збалансовані проекти. Комунальники кажуть, що в управляючих компаній, на відміну від ЖЕКів, буде більше повноважень. Це дає шанс на підвищення рівня надання комунальних послуг населенню. Чи зміниться щось, чи не зміниться, все покаже конкурс і конкуренція на ринку. Тобто, якщо захочуть, якщо приватники будуть бачити, що їм обслуговування багатоповерхового житлового комплексу вигідно, і вони підуть на те, щоб заробляти кошти і обслуговувати це житло, відповідно, можливо, і щось зміниться. Ідеальний сценарій такого комунального самоуправління – це створення ОСББ, від імені якого укладатимуться угоди на виконання підрядних робіт з управляючою компанією. Тим паче, що досвід створення таких об'єднань у хмельничан вже є. Сьогодні у Хмельницькому існують 327 ОСББ. Більшість об'єднань була створена жителями міста протягом останніх 3 років. Така форма управління будинком як ОСББ показала, що люди можуть і самостійно якісно обслуговувати будинки чи замовляти послуги. І тому, звичайно, що поступова трансформація на основі прийнятого закону про особливості управління будинку дає можливість власникам квартир вибирати, хто і як буде обслуговувати їхні будинки, помешкання. Окрім того, саме ОСББ стають учасниками різноманітних програм, у тому числі грантових, на здешевлення послуг при обслуговуванні мешканців багатоповерхівок. ОСББ вже може взяти кредити теплі на утеплення будинку та й на інші потреби, вікна, двері, якщо старі будинки. А в нас в основному сталися старі будинки, ті поверхівки, хрущовки так звані. Ринок надання комунальних послуг на Хмельниччині тільки з'являється. Відповідно, і конкуренція. Тому є перспектива підвищення якості комунальних послуг. Кирило Фільчаков, Юрій Чорний для інформаційного випуску.